Більше про авіаційні потужності Північно-Атлантичного альянсу розпитаємо у Анатолія Храпчинського, заступника генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерта з авіації. Пане Анатолію, вітаю. Вітаю. З вашої точки зору, які виклики війна в Україні поставила перед повітряними силами НАТО? Які є слабкі місця у союзників тут? Насправді тут слід зазначити, що Європі треба об'єднуватися і НАТО треба посилюватися. І за рахунок цього вони спланували розбудову такої більш потужної авіаційної бази з виходом у Чорне море. І це дозволить моніторити увесь південний, так би мовити, округ Європи для того, щоб у викликах, які можуть піти з боку Російської Федерації, мати потужну відповідь. Тому що за рахунок, знов таки, давайте, якщо аналізувати взагалі потужності НАТО в Європі, це близько 36 об'єктів військових, які стоять і які базуються. Лише 10 авіаційних баз знаходиться в Європі. Тобто ми кажемо про те, що 11 авіабаза, яка буде набагато більше, ніж Рамштайн, суттєво зможуть доповнити сили НАТО. І тут слід зауважити, що в планах планується, що на цій авіабазі будуть також базуватися безпосередньо безпілотні авіаційні системи. Угу. Ось такий епізод з попереднього сюжету про цю авіабазу НАТО в Румунії. Тренування військових, зокрема на системі Петріот. В одному з інтерв'ю своїх ви зазначили нещодавно, що кількість необхідних установок для України 10. Якщо нам дадуть ці 10 установок, що у самого Заходу залишиться? Чи вистачить їм для власної оборони? Насправді я наголошую на тому, що треба створювати єдину систему протиповітряної оборони з Європою. В принципі, Європа планує вже створювати свою власну єдину систему протиповітряної оборони. Ініціатором цієї події є Польща, яка активно закликає до об'єднати зусилля в цьому напрямку. І, в принципі, якщо ми кажемо, що до спроможності України, то ми якраз таки можемо надати більше якісної можливості і навчити наших західних партнерів гарно працювати на тих самих Петріотах, які вони використовували лише в штучно створених умовах. Ми кажемо про те, що ми їх використовуємо під час бойових дій, реальних бойових дій з реальними загрозами. Тому, в принципі, мабуть, вже настав той час, коли ми можемо навчити наших західних партнерів працювати на тій техніці, які працюють вони. І за рахунок того досвіду ми можемо суттєво посилити спроможності Європи щодо посилення повітряного простору. Тому, на мою думку, от за рахунок об'єднання з Європою ми зможемо протиставити гарний захист. Але треба не забувати, що в принципі Європа має велику кількість засобів протиповітряної оборони, яка шалонована, і вона в принципі може закривати повітряний простір. Але за умови того, що вони не стикалися з такими загрозами, як стикалася Україна, тут я думаю, що наш досвід буде їм навпаки в допомогу. А як от щодо потужностей виробництва і ракет до Петріотів, і самих Петріотів, як багато взагалі їх можуть виробляти, ну, наприклад, на рік? Ну, знов таки, давайте почнемо з того, що, в принципі, якщо ми кажемо про ті потужності, які зараз є у наших західних партнерів і України, то слід зауважити, що, в принципі, за 2,5 роки Україна суттєво збільшила свої можливості військового промислового комплексу. Тобто ми бачимо, що виробництво в Україні збільшилось і як безпілотних систем крилоподібного типу, і авіаційних систем, безпілотних авіаційних систем, так і звичайних FPV-дронів. Також є напрямки в розвитку далекобійних ракет. «Нептун» вже не тільки є по морських цілях, він може і по суходолу працювати. Також є інформація щодо появи, наприклад, вже керованих авіабомб українських власного виробництва. Так само і західні наші партнери за 2,5 роки суттєво наростили можливості свого ВПК. І зараз ми бачимо, що, наприклад, ті ж компанії, які виробляють ракети для протиповітряної системи «Петріот», «Самтія» або «Іріс», вони вже передбачають одразу вже відправку до України цих ракет. Тобто ми кажемо про те, що наразі суттєво збільшилось потужності виробництва ВПК як західних партнерів, так і України, порівняно, наприклад, з початком повномасштабного вторгнення.
Українські пілоти з наступного року вже не навчатимуться у Данії на F-16. Нещодавно була така новина. Міністр оборони цієї країни заявив, що країна переходить на F-35. У зв'язку з цим таке запитання. Чи не є F-16 аж занадто застарілими? Я маю на увазі, чи не почнуть закриватися, наприклад, і інші центри, де навчають наших пілотів? Тут слід зауважити, в 2015 році при модульованому повітряному бої між F-16 і F-35 виграв F-16. Зрозуміло, що там були певні умови і можливості, але знов-таки треба не забувати, що F-16 доволі перспективний літак, який, наприклад, в своїй комплектації Блок 70 виконує велику кількість дуже важливих функцій. Зрозуміло, що F-35 це перспективний за рахунок деяких технологій, які роблять його, технології стелс, які його роблять менш помітним для радіолокаційних систем і протиповітряних систем наземних. Але тим не менш слід зауважити, що F-16 ще довгий час буде експлуатуватися як Україною, так і іншими країнами, тими ж країнами Європи, тобто Румунія теж має певний парк. Тому, в принципі, я не бачу в цьому якоїсь проблеми. Слід зауважити, що це доволі потужний літак, який ще там модернізується, виробляється в деяких. Тому, в принципі, тут немає проблеми з тим, щоб інші центри навчалися. Тим паче, що в той же самій Румунії є авіацентр «Фетіш», який зараз буде готувати як українських, так і румунських пілотів. Пане Анатолію, дуже дякую вам за розмову. Я нагадаю глядачам, це був Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації.